Вже не перший рік філологічний факультет УЖНУ шукає та перетворює у святкові вистави давно забуті звичаї українців, які колоритно зустрічали зиму, а також новорічно-різдвяні свята. Зараз силами кафедри української літератури ця традиція відновлюється. І незважаючи на те, що фінансової спроможності не дуже маємо, однак все одно беруть викладачі студентів, їдуть у регіони, там, де ці традиції збереглися. Студенти від старших людей це розпитують, випитують, і це дуже-дуже добре. Почалась вистава із зустрічі зими, а саме святкування новорічно-різдвяних свят, після яких за давньою традицією хлопці та дівчата одружувались. Все це з усіма деталями яскраво показали студенти в супроводі колядок та пісень. Закінчували виставу приходом так званого колодія, або ж іншими словами – закінченням зими. За давньою традицією, в цей період хлопцям, які не одружились, прив'язували колодку. Це було своєрідне показове покарання. Ми знайшли в архівах колядки, щедрівки, і вони будуть вплетені в мережі цього дійства з різними самими такими ритуальними дійствами. Там будуть і запалені свічки, і вінок з барвінку буде плестися, і такий буде коровай, навіть не коровай, такий хліб весільний називається перець, маловідомий. Зупинятись на досягнутому студенти разом із викладачами факультету не збираються. Кажуть, недосліджених українських звичаїв та традицій ще багато, а тому й надалі будуть їх відроджувати.